людство. Передові люди думають, як там на Марсі жити, в майбутньому на Луну висаджуватися і все таке інше. А тут питання Бахмут. Це і рівень. Треба людям більше цінити життя і вкладатись більше не в війну, а в розвиток людства і в технології. І якщо такі процеси трапляються, то, я думаю, це інтерес людства якнайшвидше все це зупиняти і взагалі намагатись не давати державам, які хочуть якусь тиранію розводити або захоплення нових країн робити. Ну, не допускати, бо це вже минуле. Тут на цьому напрямку дуже великі сили противника сконцентровані. Тобто вони сюди кинули основну свою, так сказати, бойову і спроможну, так сказати, частину своєї армії. Тобто тому і зараз тут так тяжко. Але нічого. Все справимося, все продолаємо. Ти казав, зарядчик?